Пожежники селища Соснове весь час на поготові. Нині їдуть ліквідовувати загорання у помешканні пенсіонера. Старенький палив у ліжку і загорівся матрац. Сусіди вчасно побачили. Ми побігли сюди, а на дровах, оце дрова, висить матрас. Ну і вже диміть, вже пів матраса здиміло. То побігли, да, витягли його сюди. Матрац загасили, помешкання не постраждало. Дочка пенсіонера дякує сусідам та пожежникам. Останні дорогою назад розповідають, якщо їхню пожежну частину ліквідують, то вчасно гасити загорання вже ніхто не зможе. Адже найближча пожежна частина знаходиться аж у Березному. 30 кілометрів, поки приїде сюди, а ще кілометрів 12-20 приїде. І вже не буде що гасити. Пожежну частину хочуть ліквідувати через брак фінансування, розповідає її начальник Володимир Мельник. У селищній раді грошей нема, районна субвенцію не дає. А на утримання частини потрібно немало небагато – 368 тисяч гривень у рік. Цього року, значить, у сільських радах фінансування немає, значить, перевиконання бюджетів немає, і в нас вже загроза, значить, уже за листопад місяць нам не доплатили заробітної плати працівникам, а за грудень теж немає. Значить, нам до нового року потрібно 35 тисяч, вже грошей немає. Пожежна частина у Сосновому обслуговує 24 села, тому необхідність у ній велика, каже селищний голова Володимир Сидорчук. Але грошей на її утримання немає, тому якщо частину і не ліквідують, то деяких працівників все одно доведеться скоротити. Не хотілося цього робити, ми мусимо частково скорочувати, проводити оптимізацію, тому що ми не в силі будемо витягнути. В разі скорочення особового складу цієї місцевої пожежної команди, сама пожежна частина буде не в змозі виконувати основні завдання за призначенням. Адже для проведення рятувальних та інших невідкладних робіт в черговій зміні має бути як мінімум водій та два бійця. Шоковані скороченням і працівники пожежної частини, адже іншої роботи в селі не знайдуть. Тому вже обдумують, де братимуть гроші, щоб прогодувати сім'ю. Не знаю, куди на біржу, а там десь у світ, у заробітки, де подаватися, дивіться. Голова Березнівської районної ради Віталій Лашта у телефонній розмові повідомив, що до нього з цією проблемою ніхто не звертався. А от керівників області питання зацікавило. Нам вкрай важливо, щоб такі пожежні частини там на 5, на 6, на 8 сіл. А ви сказали, що ця пожежна частина 24 села. Ну, це нерозумне рішення, ми обов'язково переглянемо його, і я думаю, що до мене звернеться сільська рада, і ми врегулюємо це питання. Анна Яцюк, Володимир Захаров, новини Рівного.